конвертерний цех комбінату «Азовсталь» групи «Метінвест». Тут, згідно з графіком, за 5 діб завершили перефутировку першого конвертера. Виконали, зокрема, й ремонт електро- та енергообладнання. Фахівці гарантують, нова футеровка працюватиме понад 3,5 тисячі плавок. Оновлюють її щопівроку. Це у нас була перефутеровка основна. Це перефутеровка конвертера. Второстепенні роботи – це у нас були ревізія і наладка тракта, вертикального тракта сипучих матеріалів. Подвижного состава, это шлаковоз, сталевоз, это котла УКГ-400. На все це група «Метінвест» витратила 4,7 мільйони гривень. Одночасно з ремонтом конвертера зупинили другу домену піч. На ній відновили вогнетривку футеровку, а в цеху полагодили механічне обладнання. Основні роботи, які проводились, це відновлення футеровки трубопроводу гарячого дуття, заміна трубопроводу виравнювача трубопроводу і також трубопроводів високого давлення. Завдяки злагодженій праці спеціалістів «Метінвестпромсервісу» з оновленням агрегату також впоралися за 5 діб. Загалом у капремонт другої доменної печі підприємство вклало 3,7 мільйони гривень. Владислава Шемякіна, телеканал «Донбас».